Зараз пішла низка позбавлення депутатів судами мандату. За законом нібито посилаються на той закон, той. Але ж це ж усі знають, що нелегітимно. Бо Конституція цього не передбачає, раз. Друге, судам не належить ця юрисдикція, два. І третє, Кармазін не є належним позивачем. Його заяви не можна приймати, бо він там не балотувався. Це чітко виходить, отже, нібито закон, але нелегітимно. Так.